Коронавірус добрався до Євробачення. Вперше за 70 років головного пісенного конкурсу Європи не буде. Через загрозу коронавірусу Євробачення 2020, яке мало відбутися в травні в місті Роттердам, в Нідерландах, офіційно скасували. Цього року ми не побачимо легендарного вокального змагання. Але організатори попереджають, що розглядають можливість провести конкурс в Роттердамі у 2021 році. Нагадаємо, Україну в Нідерландах мав представляти гурт «Go Away», але, схоже, не судилося. Раніше шанувальники конкурсу пропонували провести Євробачення онлайн. Але, як бачимо, цей варіант не підійшов.